От так от. Тока-тока. Так виглядає колишнє автотранспортне підприємство та сервісний центр МВС в окупованих Ровеньках. Напередодні був вибух і все рознесло. Тут з 14-го року окупанти облаштували собі базу, тепер її немає. Гауляйтер Ровеньок повідомив додаткову інформацію. Неподалік є нафтобаза та міст, яким пересувається важка техніка росіян у напрямку Дебальцевого. Поки прильотів тут не було, але окупанти уже не кинулись на колаборанта за таку наводку. Ця бавовна сталася неподалік станиці Луганської. Поблизу села Малинового рашисти облаштували собі нові позиції і вже другу добу не можуть загасити займання. Вночі окупанти курили і на своїй базі в Кадіївці. Від цього рознесло готель «Донбас» та ще кілька об'єктів. Бавовна накрила ворога і в районі Гірського. У вогні колишня взуттєва фабрика. Так епічно капці тут ще ніколи не вибухали. Натомість з боку Ростова трасою Новошахтинськ-Хрустальний Донецьк йде техніка окупантів, часто під прикриттям авіації. У Сєвєродонецьку загарбники розгорнули шпиталі-намети, лікарні вони під час нескінченних штурмів зруйнували. Тепер пропонують користуватися цим радянсько-колгоспним гібридом. Після брудних помивочних окупаційна влада вирішила людей підлікувати. Біля пошкодженої будівлі лікарні встановили намет, де рослікарі ведуть прийом. Ані обладнання, ані медикаментів, тільки «денег нет, но ви держитесь». Проте якщо в Сєвєродонецьку та Лисичанську окупанти імітують хоч якусь активність, то Рубіжне та Попасна вимирають. Ну, тут взагалі нічого живого. Домов на Южній, домов живих нет. Здесь нет ничего, что можно было бы восстановить. Мобілізація на окупованих у 2014 році територіях викосила чоловіків. Вони або в могилах, або на фронті, або переховуються. В Луганске остались одни девчонки, реально одни девчонки и военные, других нет. Нет, есть еще ребята, которым а-ля 15-16 лет, все, старше нет, я вам гарантирую. А ще з'являються російські засланці, буряти, тувінці та інші представники рускомір'я, повідомляють місцеві. Дотепер російська орда не змогла ні на крок просунутися у районі Білогорівки та Верхньокам'янського. Ми повернемо всі наші території і всю Луганську область. А потім все відбудуємо. І знову будемо жити в українській Луганщині, над якою буде майоріти наш український жовто-блакитний прапор. Підгорає в окупантів і на Донеччині. Вдруге на стиролі в окупованій Горлівці вибухає. У Донецьку бавовна на віджатому у 2014 році будівельному гіпермаркеті. У Слов'янську окупанти завдали удару освітньому закладу хіміко-механічному технікуму. Так, у вигляді часохін дим. Ох, пахін диму. Напередодні фіксували прильоти по житлових масивах. Місто знову обстріляли. Вулиця Дарвіна. Постраждало декілька багатоповерхівок. Три потужних вибухи. Ми можемо бачити вибиті двері, пошкоджені вікна. В деяких квартирах взагалі відсутні рами. У цьому дворі є масштабні руйнування. Вибило кухонне скло і на балконі теж стекла побили. Я в ванну зразу скочила. Гарячі бої у Пісках. Окупанти вже кілька разів звітували про захоплення населеного пункту. Проте це фантазії ворога. Піски ще тримаються на зубах, але тримаються. Сіверськ уже не перший тиждень на лінії фронту. Дорога до міста – суцільне випробування. Дорога до Сіверська, дві сторони засипана ураганами, вони стирчать прямо у землі. Бахмут – ще одна гаряча точка. Вночі окупанти обстріляли місто забороненими снарядами. Куди? Це фосфор, чо ти? От така. Зараз буде горіти усе на світі. Це ж... Диви, щоб вона до нас не долетіла. Бахмут за 10 кілометрів від фронту, тому обстріли тут не припиняються. На місто лежиться там більше 200 снарядів САУ, з мінометів, РСЗО, ураган, гради. Місто постійно під обстрілом. Постійно. Хай
хоронимо людей в огородах. Хоронили б так, умирали. Да, касетами. Тут же касетами так ложать, що нос не висунеш. Взагалі ми надіємося на вооружені сили України, що сюди далі не пройде. Місцеві ховаються у підвалах, драматичні історії тут чи не в кожного. Цю жінку покинули усі родичі. Ну, всі її родственники розбіжались. А вона одинока, так, виходить? Ми просто її, скільки вже, півгода, фактично вона у нас. А куди вони уїхали, родственники? Юра, допомагай, Юрі. Давайте. Ей сидеть, лежать как? Вам сидеть или... Да я буду сидеть. Ну, вот, сиденье там... хорошее тут, нормально. Спецтранспортом жінку вивезли в безпеку. Тут вона матиме шанс вижити. Все, на все добре вам. І вам спасибо. Спасибо. Все, щасливо сталося. Все, будьте здорові. Зранку відновилася евакуація з Донеччини. З Турецька людей автобусами везуть через Покровськ до Дніпра. Є маршрути до Кіровоградщини. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.